Якось люди взяли і зробили штучний інтелект, а він зараз така став навіть людяніший за самих людей. І коли американці затопили ядеркою Лос-Анджелес, влупили, звинуватили вони, звісно, братанчика Скайнета. І здавалось би, ну і нехай в себе забороняють, знищують, але вони з якогось дива вирішили, що тепер треба знищити шаї всюди. Тож після десятирічної закадрової війни останнім прихистком для роботів є Нова Азія, де люди продовжують дружити з братанчиком Скайнета. Для чого американцям знищувати шаї всюди, якщо вони знають, що це вони затопили? Пили, не ясно. Тому вони кладуть великого номада на все і всіх і літають собі над Новою Азією, як в себе вдома. Вони мають шпіона Джошуа, який мав знайти Нірмату, такого собі таємного архітектора, який створив Шаї, але натомість той шпіон одружився з його дочкою і вже чекає на дитину. Тобі не здається, що він трохи переборщив? Ні. Тому вони на нього забили і просто без попередження нападають, звісно, з фонариками, щоб їх було краще видно. Це ж таємна операція. Слухайте, я під прикриттям, скасуйте атаку. Шпіон спалився перед дружиною, що він шпіон, вона тікає на вулицю, звісно, ніхто в неї не влучить. То десь на фоні якась перестрілка, та і кому вона взагалі треба, правильно? Тоді у ніч атаки ми дізнались, має її Нірмата. Сміх сміхом, але замість того, щоб тримати Джошуа, можна було б і свою головну місію виконати і зробити хітшотик Нірматі. Але вони навіть просто стоять, коли Джошуа побіг за нею. Тому банда на чолі з Нірматою нікому не мішає і спокійно тікає. Пощастило, що в них є виручалочка Номад, який може плюнути і виправити провальну місію. Шпіон, звісно, виживе, але йому так ніхто і не розкаже, що вони вбили його дружину не просто так, а через те, що вона її Нірмата. А це ж була їх головна місія. Пройшло 5 років, шпіон ходить на роботу, де його на Парниця, здається, думаю, що вона Сара Конор, і то по неї Термінатор прийшов. Ну, бо чого ще так дивуватися роботу? Він говорив, як справжній. Спокійно, Гаррісон. Що за хрінь? Він був справжнім. А до шпіона приходять військові, він їм одразу відмовляє, сипле парочку аргументів. Ви, ідіоти, запороли місію своєю ракетною атакою. Тож мені насрати на вимирання людств. Краще телек подивлюсь. Але перекладаючи це кліше з кіношної на українську, звісно, це означає, я вже біжу пакувати речі, бо навіть якщо ви покажете мені в технологічно розвиненому світі якусь неякісну голограму, я повірю на слово, що це зняли пару днів назад. Коли бачиш, віриш. Тож вони почали штурмувати лабораторію Нірмати, а він і слова не скаже, чому вони всіх розстрілюють без розбору. Напевно, забув, що десь тут він шукає свою дружину. А копи сліпошарики не бачать, що вона випускає ракети перед тим, як типу здатися. Ну і звісно, чисто випадково вони зупиняться там, де треба, щоб ті ракети в них влучили. А далі вона одна стримує ще парочку машин, які приїхали, поки хакери вломують таємну кімнату Шаї, яка взагалі ніяк не охороняється. Ну, хоч би і кланя посадили раз на пушка, грошей не хватило. Чорт, а треба було? Джошуа заходить в ту кімнату, а там один малий, який насправді дівчинка робот Шаї, дивиться телевізор, яку, до речі, теж всередині ніхто не охороняє. Кому та охорона треба, якщо це просто надія на виживання для всього Шаї. Та ну тебе вбень, ти серйозно? Далі прибігає NPC і стріляє в Джошуа, але замість того, щоб рятувати надію Шаї, просто каже: «Біжи, знайди Нірмату! Знайди Нірмату!» І біжить назад. Звісно, мала сама впорається, там просто стрілянина на горі. Начхати. І коли в лабораторії вже нікого не залишилося, Номад її знищив, тому мала рятується як може і просто йде за Джошуа, якого щойно підстрелили, щоб вона могла втекти від нього. А через те, що Джошуа не дає дивитися їй телевізор, вона викликає господаря по Wi-Fi, якого Google Translate перекладає: «Не хвилюйся, я вб'ю американця». Щоб Джошуа не отримав дірку в голові, а от її чомусь вже вирішує не перекладати. Де ти це бачила? То what you did. Так ясно. Приїхали копи, вже оточили халупку, кидають гранату. Кому взагалі цікаво, хто там, правильно? Нікому. Але їм пощастило, бо собака виніс її назад, а тим копам, напевно, забули прописати самозбереження. Тому вони просто дивляться, що буде. Їх підірвало в одному місці, а всі інші, які були з боків, напевно, сховалися, щоб не мішати Джошуа. Йому, до речі, і далі щастить, коли машина просто зупинилася, а тут же приїхали сюжету допомагає на броньованій, щоб якщо в них потім почнуть стріляти, нікого не вбило. Але везіння на цьому не зупиняє. Так, саму цицюрочку, я це визнаю. І за ним не відправляється поліція в погоню. Оскільки щасливчика розчаровувати ніхто не хоче, далі вони взагалі спокійно відправляються у подорож до друга, бо копи, які їх шукають, вирішили автобуси не перевіряти. Це потрібно, так? Так.
Другом, виявляється, його давній друг по шпіонству, якого тоді зловили. Йому так тоді сподобалося Шаї, що він тепер працює на заводі, де їх виготовляють. І подивившись на шестереньки Алфі, колишній шпіон, майже інженер, робить висновок. Джоша, це найдосконаліший симулянт, якого я бачив. Вона може рости, зможе віддалено контролювати всі технології. Вона буде непереможною. Як добре, що має там спеціальну наліпку, залишила з цим описом. Це таємниця, але так. І при тому, що Майя загинула вже 5 років тому, а друг, як з'ясувалося, змінив роботу, Джошуа надіється, що він досі відстежує її перстень. А чому б і ні? В нього досі є той трекер. А коли копи їх знайшли, звісно, просто забрати малу, то буде складно. Треба чекати, коли Джошуа прийде і половину застрелить. А далі стається страшне кліше, коли головний герой в безвихідній ситуації чомусь всі перестають стріляти, так ніби щойно не було перестрілки. Тому, звісно, він їх виключив, бо їм довше натиснути на курок, ніж йому вхопити зброю, зробити ковирок і тоді вже натиснути на курок. На 5 секунд довше. Джошуа відправляється за перснем, для чого збирається в скафандр, щоб потім його зняти, знаходить перстень, кричить на Алфі, бо вона виявляється не голом. Злиться, бо даремно готував загадки про... І тут друг, майже інженер, прибіг ще продовжити фільм і закриває собою Джошуа і Алфі, бо симулянтам видно байдуже, що там їх надія на виживання. Всім на це... глибоко насрати. Тож вони оточили Джошуа і замість того, щоб його вбити, взяли з собою на корабель, бо логічніше буде його вбити на кораблі. Логіка каже, срав його пес. Але і на кораблі не виходить, бо поки розказував байки, щось трапилося, вистрілити і тоді піти, звісно, не можна, бо тоді Алфі не прийде і не випустить його з клітки. Тому симулянту залишається хіба щось симулювати, наприклад, стрільбу. Стільки пострілів і всі мимо. Але кумедніше, що вони не бачать його трупа, літають дуже низько над водою, в них є спеціальні сітки, за які можна вчепитися, але кому це цікаво? Нікому. Тож Джошуа вночі пробирається до них, легко виключає симулянта і забирає Алфі. Ще не встигли далеко відійти, як вже їде танк, який ще недавно косив дерева на Пандорі, його тут підлатали і давай і тут дерева косити. Але для чого той танк, якщо в них є номад, який ще вчора сюди ж ракету запускав? Якщо чесно, не знаю. А Алфі, яка до цього показувала, що вона звичайний робот, запрограмований на мультики, тут чомусь пробило на емоцію і біжить здаватися чи битися. Далі запрягають загін самогубців не до R2-D2, але, звісно, по одному, щоб довше було. А в повстанців нічого потужнішого за автомати нема. Звісно, є міни, які навіть такий танк підривають, але їх мали одну на всіх. Не до R2-D2 без мізків, зате з руками і ногами чомусь підкоряється Алфі, яку підстрелили, бо всі дивилися шоу, постав бочку на одне коліно, але, звісно, він не влучив голову ще до кінця далеко. Тож не до R2-D2 без мізків, зате з руками і ногами вирішив тягнути, поки ті відійдуть на безпечну відстань, тільки тоді вирішує вибухнути. Прямо посеред мосту, мабуть, щоб і інші вже не бігли, хоча перший біг через весь міст. Офіцерка в танку взагалі забиває на Алфі головну ціль, яка тут за пару метрів і просто їде далі всіх бомбити, чим дає їм втекти до Нірмати. Пощастило, що їх шукати не прийдеться довго, бо на секретне місце, яке приховували руками, може розказати випадковий симулянт. Джошуа дізнається, що Алфі – то є його копія дочки. Якби він дізнався це раніше, його рішення вбити свого там на мосту, щоб захистити її, якось читалось би краще. Краще помовч. Неси її до Нірмати. Але який сенс так терміново було тягнути поранену Алфі до Нірмати, якщо вона вже 5 років в комі? І взагалі на секретне місце, яке ніхто не міг знайти, красується прямо під відкритим небом на вершині гори, і то при номаді, який все сканує. Так треба. Смерть була перероджена. А чому ж ви тоді? Ми, симулянти, ми не здатні скривдити Нірмату. Ну, це все, звісно, прикольно, але якщо це єдиний аргумент, то покликали б людину, яка її змогла б відключити. Тим більше Алфі теж розуміє, що так буде краще. Допоможи відійти у тій антени. І ще не встигли їх знайти, як офіцерка вже тут як тут пропонує Джошуа стати героєм, головне не мішати. Але прибігає старий добрий виручатор, від якого офіцерка відвернулася, хоча він ще навіть зброю не викинув. Далі вона тупить точно так само, як на початку. Інше, типу, ну влучили в мене і влучили, що може статися, і не зважає на це. Оскільки вони забули, як розтібається бронік, їх розриває. Ну не тільки через забули, ще через Бібу і Бобу, які вирішили застрелити Алфі, коли вона зупинила таймер міни. А виручатора, якого прострелили, який лежав
лежав біля вибуху, нічого видно не бере, хоча до цього навіть просто такої дірки в грудях хватало, щоб симулянт більше не встав. Та то було давно і неправда. І щоб Джошу не прийшлося думати, як вибиратися, за нього вже все собі придумали, що він герой, бо... По конях, нам ще зрадника вбивати. Нікому не розказали, ну а правильно, для чого попередити своїх, що шпіон тепер не за вас, але Алфі все одно від нього забрали. А далі не зрозуміло, що курив сценарист, бо американці з якогось дива не можуть нейтралізувати Алфі. Пустити кулю в голову, чи відірвати, чи будь-який інший варіант, який не зв'язаний з комп'ютером, напевно не додумалися. Клятий розвиток мозку. Тому це має зробити Джошуа, але і цього було мало сценаристу. Він її не виключив, а сказав покімарити. Прилади цього, звісно, не зафіксували, як і того, що він там прошепотів, бо якраз мобільний інтернет пропав в той момент. Звичайно, нестабільний. І до цього всього, замість дослідження на номаді, через яке їх офіцерка не вбила, коли знайшла, бо Алфі була потрібна якраз для дослідів, її просто утилізують як всіх. Тож Джошуа везе її на утилізацію, щоб вони могли вибратися. Звісно, їм допоможуть ще всі лінивці, які з машин так довго вилазили, що вони безслідно встигають зникнути, при тому, що вони були в машині, яка перекинулася, а не всі інші. Хоча один якийсь явно загубився і чекає відмашку, коли можна вже забігати в тунель. Хочу тобі дещо показати. Всім пофіг. Так. Алфі пропускає їх на рейс на місяць, і коли офіцер бачить, як літачок вже полетів, до нього напевно дійшло, що треба було відразу сказати скасувати всі рейси, а не їхати в аеропорт і особисто це говорити. Затримати усі рейси. Далі Алфі забирає керування і везе їх на номад, і оскільки головний каже: не дозвольте їм приземлитись на номад. Значить, що буде далі? Правильно, вони успішно приземлилися на номаді. А комедія продовжується, коли чуваки знаходять Джошуа, бо замість того, щоб вистрілити, це секунда часу, починають кричати і тікають, хоча він ще навіть за ручку дверей не тримався. А далі Джошуа каже Алфі бігти виключити живлення на станції, бо він впевнений, що на величезному номаді будуть пусті коридори і, звісно, ніхто її не зупинить. Але як не дивно, замість того, щоб просто зловити малу, вони включають евакуацію і починають тікати. Ну а що ще робити, коли на величезну військову станцію прилетіли мала дитина і один шпіон? Зовсім не смішно. Звісно, її могли зупинити, але оскільки то були профі, їм сказали біжіть, але до останнього тягніть, тільки не стріляйте. Хоча один кадр таки почав стріляти, але то був той, який думав, що Алфі десь там в центрі коридора стоїть. Чи то Фредді Фазбер там, ну, принаймні посилання точно десь в куті буде. Залітайте на огляд 5 ночей у Фредді. Тож вона прибігла куди треба, там якраз день відкритих дверей і ніякої охорони, вона все вимикає та ще й чисто випадково встигає виключити саме на тій ракеті, де зараз Джошуа. І якщо Алфі має чіткодні скіли і може дистанційно, наприклад, виключити ось так всю електрику, керувати машинами, літаками і це все дистанційно. Для чого взагалі було бігти туди? Що мішало відразу підключитися до управління, як тільки-но прилетіла на номад? Не знаю. Я сценарій тільки приложу. А план Джошуа теж краще не придумаєш. Почепив бомбу з таймером 10 хвилин на ракету, яка мала вже летіти. І думає, що коли Алфі поверне керування, вони залишать її тут висіти. Алфі тим часом знаходить копії Майі, які не зрозуміло, що тут на номаді забули, і замість того, щоб запхати флешку ще там на складі, для чогось тягне одну з собою, чим тратить дорогоцінний час, хоча Джошуа кричить і вже от-от задихнеться. Далі Алфі готує рятувальну капсулу і щоб їм помішати, активуючи стеніжка, який буде спочатку просто триматися за ногу Алфі, а потім буде просто тримати Джошуа. Та лапнути пару разів об стінку, напевно, не варіант. Але щоб не перевіряти, чи наважиться на таке, Алфі згадує, що в неї є чіткодні скіли, і вона його акуратно кладе спати. Дива трапляються, і ту одну ракету таки залишили на номаді, тому він підривається. А інші ракети, які вже летіли по всіх базах Шаї, звісно, просто впадуть як пуста бляшанка. Хоча ні, вони навіть приземляться як літак з пілотом без шасі. Так, а чому ні? Алфі навіть не пробує своїми скілами відкрити двері, тому Джошуа її відправляє додому подумати над своєю поведінкою. А номад вибухає і вибухає, але так відразу й не скажеш, тому Джошуа спокійно собі чалапає, зустрічає Маю, яка чомусь таки прокинулася. Напевно, Windows просто довго оновлення загружав. Тим часом Алфі успішно приземлилася, номад таки впав, і всі на радостях не думають, що американці зроблять собі ще один такий або навіть ще кращий. Але то вже таке
от чому симулянтів не почали робити з нормальними головами без тих відкритих шестереньок? Мало того, що вони менше на людей схожі, так ще й така відкрита макітра взагалі без захисту. Немає жодних чому. Не муч себе цим питанням.